Дорожня хроніка. У Дніпропетровську багатотонний МАЗ розчавив жінку-пішохода. Трагічне ДТП сталося серед білого дня в одному із дворів на вулиці Роторній. Свідки пригоди твердять, розвантаживши товар біля одного із супермаркетів, шофер МАЗа почав неквапливий рух. У цю мить поряд із автівкою проходила геть п'яна парочка. Не втримавшись на ногах, 30-річна жінка невдало впала. Далі сталося невиправне. Тіло затягнуло під колеса. В аварії винна не лише загибла, а й кермувальник. Такою є попередня думка слідчих, а от очевидці події шофера виправдовують. Водитель не зрозумів, що відбувалося, і він по інерції ще кілька метрів прокатився. А случилось це гораздо раніше. Водитель не виноват. Ну що ж, не судьба, значить, їй було жити. Говорять, вони тут п'яна, вона страшна була, ще з самого утра.